популярна естрадно-інтелектуально-гумористична гра відтепер і в Рахові. Наразі до клубу веселих та кмітливих увійшло 4 команди, представники 4 загальноосвітніх шкіл. І так у так званих змаганнях з гумору за кубок міста вони і боролися. Христос воскрес! Наш жилан поліції на ньому Станіслав Макарович. Татун, причина причин. По-перше, ви підрізали фуру з пивом. По-друге, їдете направо, а поворотники чомусь наліво. А по-третє, потрібно їхати з вімкненим світлом. А що, нема світла чи що? Світло повинно світити ззовні, а не всередині. Водійські посвідчення пред'явіть. Стані створила для рахівчан неабияку атмосферу. У залі лунали оплески. Присутні були в захваті від побаченого та почутого. Відчували, що кожна команда має свою групу підтримки. Враження неймовірні, все було дуже класно. І сам зал нам допомагав, вони нам аплодували, що все дуже класно. Емоції неймовірні. Для нас це перше таке нове, щось нове. В школі це зовсім інше, там виступи. А тут інша атмосфера, більше людей. Це захоплююче, участь важлива. Хвилювання, але коли тебе підтримує команда, то все проходить дуже весело. Це було справжнє свято гумору, відкрив його рахівський міський голова. Я щиро вітаю всіх присутніх у цій залі із першою міською шкільною лігою КВН, яку ми зараз проводимо. Ви знаєте, що в КВН грають десятки років. Цю гру люблять, її поважають, її розвивають. Розпочинати нове завжди важко. Але те, що дається важко, по-особливому цінується. Відтак Рахівська міська рада виступила головним організатором КВН «Шкільна ліга». Це перша шкільна ліга КВН. В виступі беруть участь тільки команди із загальноосвітніх шкіл міста. Велике спасибі всім командам-учасницям. Особливо, звичайно, велике спасибі 11-класникам. При напружений графік підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання вони відгукнулися, взяли участь і належним чином підготувалися. Змагались гравці в 4 конкурсах, як уже заздалегідь підготовлених, так і в імпровізованих. Це привітання, розминка, творчий конкурс і домашнє завдання. Перше проводимо КВН в місті Рахові. Насправді дуже потрібно для молоді, для діток проводити якісь креативні творчі зустрічі. Конкурс «Розминка» були, вони задавали собі імпровізовані запитання і на них відповідала інша команда. І мені здається, це найбільш актуальний конкурс, тому що він імпровізований і це найбільше, тут треба включати теж рівень культури, мистецтва і знань. Задоволення від гри отримали не лише глядачі, а й самі учасники. Свої таланти на сцені вони розкрили наповну. Номери виступи команд-учасниць оцінювало журі, щоправда, за певними критеріями. Ми намагаємося оцінити діток всіх, щоб врахувати їхню кмітливість, креативність, сміливість. І, звичайно, рівень культури. Власне, всі команди показали хороший результат, однак переможця таки визначили. Ним стала команда «Гуцульська торба». Друге місце розділили дві команди – 13-й район і «Дівдем», а третю сходинку посіла «Шафа». Цінні призи та подяки від Рахівської міської ради отримали всі учасники та ініціатори гри. Кубок міста отримав переможець.